Додому повернулася 20-та українська антарктична експедиція. 12 полярників рік пропрацювали на станції Академік Вернадський. Серед них був і Антон Омельченко, праонук і тезко першого українця, який висадився в Антарктиді. Яка вона Антарктида, розповів Яні Брензей. Доброго дня, ходімо. Ще навіть не встиг погулитися, а вже біжить у музей. Антон Омельченко щойно з Антарктиди. І відразу на виставку, присвячену українським дослідженням Південного полюса. Всі експонати йому добре знайомі, бачив усе це наживо. Це пінгвіни Джинту, вони найбільш розповсюджені на нашому острові. Точніше, на острові, де знаходиться сама станція. Галасливі, дуже галасливі і, на жаль, вонючі. Антон – учасник 20-ї української антарктичної експедиції. Цілий рік працював механіком на станції «Академік Вернадський». І отут вікна, а це вікна з офісів знаходяться. Угу. Яке вікно ваше було? Ну, орієнтовно, здається, це кабінет механіка. Ну, мої безпосередні обов'язки полягали в тому, щоб забезпечити цю всю станцію життям, тобто, щоб була тепла, прісна. Ну, щоб була прісна вода, вона була тепла і холодною, щоб було електропостачання. Антон – спадковий полярник. Його прадід – один із антарктичних першопрохідців. Він брав участь в експедиції підкорювача Південного полюса Роберта Скотта. І 1911 року став першим українцем, який ступив на берег Антарктиди. Повторити його подвиг із дитинства мріяв і Антон. Хотілося побачити ті краєвиди, якими насолоджувалися очі мого прадіда. І це, мабуть, основна частина. Ну, друга частина, тому що це опит, який можна отримати тільки там. Чоловік запевняє, жити на антарктичній станції відносно безпечно, хіба що птах-поморник нападе. Або морський котик. Утім, значно більше за тварин дошкуляє сильний вітер. Коли ж він стихає, а полярникам випадає вільна хвилинка, то грають в антарктичного футбола. Ось так Антон готує поле до матчу. Про своє рішення їхати в Антарктиду Антон не пожалкував жодного разу. Там дуже красиво, неймовірно. Особливо ці гори вкриті снігом. Мені здається, що кожен, хто там хоч раз побуває, в майбутньому захоче ще раз поїхати. Утім, чоловік зізнається, часом, особливо затяжними антарктичними вечорами, дуже хотілося додому. Коли є вільна хвилинка, сідаєш за комп'ютер, там вмикаєш якесь кіно, ну, щоб відпочити. І от лізуть всякі думки. Дома було веселіше, ніби. Останньою зупинкою дорогою додому стає офіційна церемонія зустрічі учасників антарктичної експедиції. І тільки но вона завершиться, Антон нарешті рушить на рідну Полтавщину. Тепер можна вдома є що показати. Яна Брензей, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.